Вітаю вас в ефірі телепрограма «Звитяга». В студії знову я, її ведучий Антон Миронович. Традиційно говоримо про українських захисників. Трошки більше, ніж зазвичай, будемо розглядати їхню підготовку, зокрема, із залученням іноземних військових фахівців. А розпочнемо із нашої традиційної рубрики «Дозор». На черговому засіданні громадської ради при Міноборони за участі заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігоря Долгова обговорили основні положення стратегічно-оборонного бюлетеня України. Реформування Міністерства оборони та Збройних сил України. Про це говорили на черговому засіданні громадської ради при Міноборони. Я сюди йшов, щоб відчути атмосферу і зрозуміти, яку роль відіграє або може відігравати, або хотіла б відігравати громадська рада. На засіданні також озвучили основні положення стратегічного оборонного бюлетня України, який 6 червня схвалений указом президента. Глибоке реформування оборонної сфери відповідно до євроатлантичних стандартів віднесено до найважливіших пріоритетів зовнішньої і внутрішньої політики України. Обговорення в такому форматі дають позитивний результат, переконані усі учасники. Ми бачимо вас в громадській раді, партнера, з яким треба говорити серйозно і відверто. І ця відвертість, особливо в частині, що стосується програми реформування Збройних сил України, була максимально можливою. Для чого? Для того, щоб відчути вашу віддачу, поради, пропозиції, консультації. У Національній академії сухопутних військ добігає кінця черговий етап перепідготовки та підвищення кваліфікації офіцерів Збройних сил України. Фінальним етапом їхнього вишколу став комплексний іспит з військових дисциплін. В рамках курсів перепідготовки понад 30 молодих офіцерів зі всієї України, які нещодавно підписали контракт на проходження служби у вітчизняному війську, вдосконалювали свої теоретичні знання та практичні навички за різними напрямами підготовки. До їхнього вишколу залучені висококваліфіковані викладачі академії. Окрім того, левову частину часу виділено саме на практичну складову їхньої підготовки. Протягом півтора місяця вони займаються з таких дисциплін, як тактика, інженерна підготовка, артилеристи, стрільба і управління вогнем, вогнева підготовка, водіння, де проходять практичне водіння на таких зразках озброєння, як БМП та БТР. Залучається навчально-матеріальна база 184-го навчального центру, мається на увазі техніка, навчальні поля. Тривав курс впродовж 6 тижнів. На його завершення слухачі повинні відзвітуватись за отримані знання під час низки фахових та комплексних екзаменів. Під час одного з таких іспитів військовослужбовці почергово обіймають посаду командира взводу, приймають рішення та віддають вказівки решті військовослужбовців на подальші дії. А завдань чимало. Це і облаштування підрозділів на місці, організація охорони та оборони, виставлення блокпостів і спостережних постів, управління підрозділом під час нападу диверсійно-розвідувальних груп тощо. Для мене нового було багато чого. Вогнева тактика – це для мене взагалі все нове. От я, чесно кажучи, я з таким ще не сталкувався. Далі ще складніше. Необхідно організувати марш у визначений район. Для цього у розпорядженні зведеного підрозділу є бойові машини піхоти та декілька одиниць інженерної техніки. Початок маршруту простягається через густий ліс. Там на навчальний взвод чекають перші сюрпризи – мінно-вибухові загородження. Завдання з їх розмінування виконують інженери. Решта забезпечує бойову охорону. На околиці лісу вже нове випробування. Там група імітації дій противника влаштувала провокацію з нібито залученням місцевих мешканців. А поруч – засада. Зараз натрапили на місцеве населення, незрозуміло, які особи, перевіряли, бойову задачу поставили, відправили виховника. Це та ситуація, з якою неодноразово стикалися наші підрозділи на сході. Відповідно, ми маємо відпрацювати дане питання, ми маємо навчити правильність дій особового складу, щоб не зустрілися такою ситуацією, як ми побачили сьогодні, в даний момент. За результатами підготовки іспитів, кожен слухач курсів перепідготовки та підвищення кваліфікації отримує заслужені оцінки та сертифікати про завершення курсів. Вже після того вони повернуться до своїх військових частин для подальшого проходження служби. 2 роки 72-га окрема механізована бригада захищала українську землю на сході нашої батьківщини. Брала участь у важких боях. Зараз бої для них навчальні, а вчать їх іноземні інструктори.
У Міжнародному центрі миротворчості і безпеки Національної академії сухопутних військ підрозділи бригади вже 2 місяці тренуються разом з інструкторами об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки. Ось головні сержанти ведуть бої на комп'ютерах. Допомагає їм спеціальна програма. За допомогою Тобамайт Джейкетс вони керують своїми підрозділами. Окремо кожною людиною і окремо кожною бойовою одиницею, технікою. Вказують там все до найменших дрібниць, до кількості палива, кількості боєприпасів. Тобто керують як в реальному бою. Організована оборона силами 1-го батальйону. Значить, время от времени противник висилає ДРГ, а також розвідувальні безпілотники. Значить, здесь у нас розположення рот, які зайняли інженерні позиції оборонительні. Значить, от перша рота, вторая рота, третя рота, которая в резерве, КСП батальона, секреты, вот, зенитно-ракетные взвода, прикрытие, минометная батарея. Вот. Только что прошел обстрел из миномета, из НОН, вот, собственно говоря. Атака отбита, минометы наши отрабатывают по обнаруженным целям. За декілька кілометрів від комп'ютерного класу в полі вже не умовні позначки, а справжня техніка і реальні підрозділи. Заняття рота в обороні. Наші позиції зараз рота в обороні по рубежам виставлено згідно наказу. Чекаємо ймовірного нападу противника. Вчора проводили теорію по цьому ж заняттю. Кожен день взагалі перед такими заняттями проводиться теорія, особливості тактики, так як наша тактика зі стандартними натівськими зовсім, ну не зовсім, а трошки відрізняється. Передаємо їм свій досвід, вони нам свій досвід передають. Після навчань цей підрозділ на 100% укомплектований військовослужбовцями-контрактниками повернеться в пункт постійної дислокації і буде готовий вирушити для захисту української землі. Проведення міжнародних навчань на теренах України вже стало явищем майже постійним і нікого не дивує. Підтримка Збройних сил України з боку армій провідних країн світу останнім часом особливо відчутна. Миротворча тематика змінилась на актуальну підготовку українських підрозділів до протистояння із сильним ворогом на гібридному полі бою. Переконались у цьому і наші кореспонденти. Третій Трайдент 2016 офіційно відкрито. 13 країн-учасниць, 1800 військовослужбовців. Не просто разом навчатимуться, вони ще й обмінюватимуться цінним військовим досвідом. Ще під час церемонії відкриття співкерівники навчання від України та Сполучених Штатів Америки окреслили основні завдання. Основне – це практична складова. Також буде етап командно-штабного навчання, де буде здійснено планування заходів застосування цих підрозділів. Співкерівник навчання від Збройних сил Сполучених Штатів Америки полковник Нік Дусіч, між іншим, наголосив на можливостях Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ. Зокрема, він дав високу оцінку його навчальному матеріалу. Базі. Впродовж 9 місяців мого перебування на цьому полігоні я спостерігаю безупинне вдосконалення його навчально-матеріальної бази, зокрема стрімкий ріст напрямку стандартів НАТО. Завдяки плідній співпраці оборонних відомств наших країн, розвиток цього центру дозволить не лише вдосконалити стрільбище та інші об'єкти, але й значно покращити інші аспекти інфраструктури, що дасть змогу готувати українські підрозділи в необхідному середовищі. Окрім чималої кількості військовослужбовців з інших країн та бойових підрозділів вітчизняного війська, участь у навчанні Rapid Trident 2016 беруть і вихованці Національної академії сухопутних військ. Вони зізнаються, що це для них новий етап у здобутті військового фаху. На цьому навчанні ми будемо в ролі НЗФ. Я хотів би навчитися прийняти досвід інших армій, адже як для мене майбутнього офіцера це доволі серйозна річ. Під час практичних занять використовуватиметься понад 200 одиниць військових автомобілів та бойових броньованих машин, а також 2 вертольоти Мі-8. У деяких підрозділів це озброєння нове та виключно українського виробництва. До прикладу, бійці однієї з бригад високомобільних десантних військ прибули на Львівщину на штатних бронеавтомобілях «Спартан». Ці вітчизняні автівки виробництва Кременчуцького автозаводу вже пройшли бойове хрещення в антитерористичній операції. Ці «Спартани» штурмували Донецький аеропорт, штурмували і захопили шахту «Бутовка». Ні один «Спартан» не був повністю виведений зі строя. От, максимум, який... пошкодження вони отримали, то пробиті колеса осколками і спереді
пробитий радіатор. Десантник В'ячеслав сів за кермо «Спартана» у 2015 році. В цілому бойовою машиною задоволений. Каже, що такий залізний кінь у бойових умовах – незамінний помічник. В принципі, ця машина досить добре обладнана, наприклад, тим же самим бронестеклом, кріпким дніщем. Тут немає тріугольного дніща, як на нових машинах, але дно тут досить сильне. Допустимо, невеликий фугасний заряд воно витримує. Тим часом крилата піхота, залишивши свою бронетехніку, вирушила виконувати завдання із знищення опорного пункту ворога, який розташований біля важливого стратегічного об'єкту – дамби. Сили умовного противника, так званого опору, дають серйозний бій. На одному фланзі десантники легко знищили ворога, навіть вступили в рукопашний бій, а біля виходу на дорогу опинились в пастці під вогнем кулеметників та снайперів. Головне навчання Rapid Raiding – це їхня реалістичність. І перемагають не завжди хороші хлопці. Сьогодні, наприклад, переміг умовний ворог. А зараз військові намагаються розібратися, чому це сталося. Курсанти, що виконували роль ворожих сил, перемогли у жорстокому умовному бою своїх досвідчених колег із бойовим досвідом. В ролі противника курсанти аеромобільного факультету тактично правильно використовували свої дії, орієнтувалися на місцевості, тактично пересувалися. Молодці. Зрозуміти, хто переміг у навчальному бою, допомагають лазерні системи, що встановлені на зброю та амуніцію кожного солдата. Є навіть лазерні гранатомети. Він стріляє лазерним лучом. Цей луч розчитаний так, тут на цьому стоять сенсори. Тобто навіть якщо я попадаю сюди, а стоять там 5 чоловік, то воно б'є всіх 5. Лазерні системи допомагають закордонним інструкторам, які спостерігали за боєм, проаналізувати помилки, дати корисні поради. А до аналізу своїх дій бійці ставляться як до найважливішої частини завдання. Солдати кажуть, краще тричі бути пораненим в умовному бою, ніж один у реальному. Не без втрат вдалося взяти під свій контроль дамбу і українським морським піхотинцям. В ході виконання задачі будуть американські інструктора нам давати вводні, а саме можливий мінометний обстріл і поранені. Завдання командира взводу – ухвалити зважене рішення і правильно віддати бойовий наказ. Об'єкт захоплення, дамба, противник, два відділення. Перше відділення – до 10 чоловік, друге відділення – в них резерв – до 5 чоловік. Завдання взвода – атакою сходу – захопити дамбу, знищити противника і зайняти оборону. Підрозділ розділився. Одне відділення повинно відволікти противника, решта морпіхів спробували підійти непомітно. Завдяки розумній тактиці вогневі точки ворога вдається швидко подавити. І вже за 10 хвилин об'єкт в руках безстрашних морпіхів. Під час дій противник розгорнувся бойовий порядок, взяв нас в окруження і знищив. Проте умовний противник своє завдання виконав. У наступаючих не без умовно поранених. Не рав нам бою. Получив ранення ноги. Товариші по морській піхоті спасли мене, встановили кров. За кожним кроком морпіхів уважно спостерігає досвідчений офіцер британської армії. Планування операції прекрасне. Бійці розумно використали час для підготовки. Командир взводу глибоко продумав усе наперед, як він буде атакувати об'єкт, як він використає місцевість для скритного пересування. Головний урок з цього тренування, що найважливіша зброя солдата – це мозок. Однак підрозділ української морської піхоти показав справжній майстер-клас під час дій в умовах міської забудови та знищення командного пункту терористів. А умовний ворог, в ролі якого виступають курсанти Національної академії сухопутних військ, відтворює звичну тактику незаконних збройних формувань. Бандити ховаються за спинами мирного населення. Цей елемент підказав досвід проведення антитерористичної операції на сході України. Спочатку потрібно взяти під контроль покинутий блокпост, і там можуть бути небезпечні сюрпризи. Можуть бути виявлені саморобні вибухові пристрої, які можуть бути приховані під будь-яким предметом. Це може бути і мусор, це може бути і банка, може бути і природний якийсь, навіть той самий стопчик, він може бути саморобним вибуховим пристроєм. На це дуже ретельно треба звертати увагу. Підрозділ «Чорних беретів» висувається до імпровізованого селища. Там на них вже чекають банформування.
бійці яких намагаються вдати себе незадоволених місцевих селян. Розпочинається бій. Морська піхота блискавично прочісує селище, бере в полон терористів, встановлює контроль вулиць та будівель. Резервне відділення під прикриттям БТРів проривається до штабу терористів та вдирається у будівлю. Саме тут розв'язується найзапекліша перестрілка. Швидко спустилися вниз, перестріляли внизу, всі очистили всі кімнати, перейшли на верхній поверх. Там перша група була унічтожена почти, друга група після перекоректировки і коригування вийшла вверх. І можна сказати, що почти без потерь зачистили другий поверх. Бійці умовного противника також позитивно оцінюють результати бою. Вони перетворили увесь дім на лабіринт, блокували поверхи і змусили нападників діяти за своїми правилами. Ми зробили завали на сходах на першому поверсі. Вони на сходах вони не пройшли, але вони його по чуть-чуть розбирали. Це правильна тактика. Іноземні спостерігачі ходом навчань задоволені. Українські бійці цього року демонструють надзвичайний рівень військової майстерності. Українці показали високий результат, швидко досягли поставленої мети. В них було море ентузіазму. Працюючи разом, британці, американці, українці, ми зможемо удосконалити наші результати. Тим часом медики підрозділів тренуються окремо. Раз за разом вони вчаться евакуйовувати поранених з поля бою та надавати допомогу залежно від типу поранень та зони безпеки. Кожен медик сам вчиться комплектувати свою медичну сумку. Два жгута для остановки кровотечення, еластичний бінт, закріплення, здавлювання, ну, дає давлячий ефект. Бандаж також дає. Та свинка – це як теж матеріал, який закріплять там конечність, якщо перелом. Также назофаріальна трубка – це, виходить, для проходності дихальних путей. Керує курсом колишній киянин, працівник швидкої допомоги, а нині офіцер американської армії. Основна причина смерті – це кровопотери. Тобто, якщо ти встановив кровопотерю, шанси повишаються намного у пострадавшого. Тобто, ми намагаємося якби довести, що судьба, як давно вже було сказано, що судьба пострадавшого залежить від перших рук, які накладають бандаж. Усі набуті за час підготовчих днів знання військові продемонструють з наступного тижня. Саме тоді полігон за сценарієм перетвориться у територію повномасштабного гібридного конфлікту. І від дій штабів та польових підрозділів буде залежати його вирішення. Про це дивіться у наступних випусках нашої програми. Цього тижня в нашій державі відзначали 20-ту річницю ухвалення Конституції України. Помпезних святкувань не було. В країні непроста воєнно-політична ситуація. З нагоди річниці основного закону України перед вітчизняними парламентарями, а також представниками виконавчої влади нашої держави виступив майбутній офіцер-вихованець Національної академії сухопутних військ, який пройшов через горнило війни на сході нашої батьківщини. Це Юрій Закопець. А сьогодні він у нашій студії. Конституція України – основний закон держави, який було ухвалено 20 років тому. Головний нормативно-правовий акт, який є ознакою насамперед існування держави, а також її цивілізованого розвитку. Чи міг тоді уявити один з ровесників українського основного закону, що саме йому вже невдовзі доведеться зі зброєю у руках та абсолютною вірою у перемогу захищати її кожну літеру? Про те, як непросто на полі бою та які коріння такого невичерпного патріотизму майбутній офіцер, курсант Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, учасник АТО, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня та медаллю захисника вітчизни, сержант Юрій Закопець розповів у своєму зверненні на урочистому засіданні українському парламенті. Сьогодні він у нашій студії. Юрію, надзвичайно важливо та водночас відповідально у такому зверненні з головної трибуни країни сказати не тільки про основний закон, про Конституцію, а ще й сказати слова про війну. І сказати не тільки від себе, а ще й сказати від своїх побратимів це. Коли ви дізналися, що є така нагода виступити, власне, у Верховній Раді, про що ви подумали найперше, які тези одразу прийшли вам до голови і на чому одразу захотілося наголосити там? Перше, чим я зайнявся, коли дізнався, що є така можливість з'їздити в Верховну Раду, висловитися з промовою виступити, я передзвонив до товаришів, бойових товаришів, які зараз знаходяться на фронті. Кажу, слухайте, хлопці, є така можливість, кажу, їду в Верховну Раду, кажу, що сказати від вас? Тобто буде така можливість сказати від слова
атошників, хлопців, які воюють зараз. Вони кажуть, та що, кажи, як є, каже. Мій командир завжди вражав мене своєю мужністю, розсудливістю. Він першим ішов у бій. Він завжди піклувався про кожного з нас. Таким, на моє переконання, має бути кожен офіцер нової української армії. Я хочу бути поруч з такими людьми, а саме з ними ми разом збудуємо Збройні Сили України. Кажи, що є, існують проблеми. Проблеми такого характеру, як сказати, соціального захисту. Тобто, десь там комусь землі не дали, комусь там є якісь проблеми з здоров'ям, тобто, які потрібно лікуватися хлопці. От в мене є товариш, от, Бендер в нього позивний. То в нього, наприклад, осколок під серцем осколок, в нього не робоча рука. От, і я передзвонив до нього, кажу, слухай, у мене така можливість, кажу, може тобі якісь там допомога треба, ще щось, що би ти хотів, щоб я сказав. Тобто, він каже, дуже та вчасно, каже, нічого такого не треба. Для нас, військовослужбовців, важливо, щоб не було проблемного питання соціального захисту українського воїна та його сім'ї, щоб питання зміцнення обороноздатності країни завжди залишалось пріоритетним в стінах Верховної Ради України. Хотів наголосити про реальні проблеми військовослужбовців, тобто, що є проблеми і на них треба звернути увагу. Чому саме ви вирішили стати професійним військовим? Це той приклад командира, який ви згадували в промові, надихнув вас? Чи бракує так, досвіду, тобто, коли в зоні АТО? Так. Перше – це командир. Я був пораненим, і командир приїжджав до мене в госпіталь і каже, слухай, каже, ти вже відвоював своє, каже, ти би був чудовим командиром. Тобто, з тебе вийде хороший командир. Каже, так, хлопці, я не можу просто так залишити то все на середині дороги, каже, наша перемога ще. Тобто, як? Каже, слухай, та війна ще не знає, скільки буде часу. Каже, іди вчися, з тебе вийде хороший офіцер. От, я прислухався до його поради, тобто, я завжди, в принципі, хотів стати військовим. Юрій, ви бачили ворога зблизька, бачили його в обличчя, власне. В чому наша сила, на вашу думку, і в чому наша перевага над ними? Наша сила в тому, що ми єдині. Наша сила в тому, що наш дух української нації дуже сильний. І ми прийшли з конкретною метою відбити напад агресора, тобто ворога. Ми воюємо за свою землю, за кожен сантиметр своєї землі, ми воюємо за кожну травинку. Ворога це не зрозуміти. Тобто, в нас ідея, в нас патріотизм, в нас дух. Ми воюємо за свою країну. Що ви зараз сказали тим хлопцям, які далі стоять на своїх позиціях і не пропускають агресію? Я б хотів хлопцям сказати, щоб вони трималися, не падали духом. Ми єдині, тобто, хлопці тримаються ще й за того, що є в нас такі люди, які підтримують. Тобто є цивільні люди, є волонтери, дуже підтримують сильно. І за таких людей наше військо морально дуже збагачується. Тобто вони дають, такі люди дають поштовх іти далі, тобто не дають падати морально. Сержант Юрій Закопець – ровесник Конституції. Він вже пройшов нелегке випробування. Його сила духу та мужність – приклад для кожного патріота рідної землі. Побувавши у самому пеклі, побачивши ворога в обличчя, разом з бойовими товаришами відтепер кожен рядок Конституції України – це символ боротьби та заразом знак перемоги, бо іншого не дано. На цей час у мене все. Наша програма добігла кінця. Продовжуйте підтримувати наших захисників і дивіться з витягу. Зустрінемося з вами вже рівно за тиждень у цій же порі. Нехай вам щастить!